Вітаємо! Жовтень – час підведення підсумків автоспортивного сезону. В тому числі і у чемпіонаті Литви з автораллі, де бореться за вищий титул екіпаж київської команди «Євролан». До завершальної гонки ралі «Аукштатія», що проходило біля містечка Зарасай, екіпажі трьох фаворитів Вайдота Сажали, Мартінаса Самсонаса та Валерія Горбаня підійшли із однаковими шансами на титул. Математичні шанси на завоювання звання чемпіона мали також ще три екіпажі на техніці R5 та Вітаутас Швядас на EVO 9 групи А. Етап проходив в два дні і вже на передстартових тестах зробив кульбіт Вайдота Сажала. Техніка умовно ціла, екіпаж також, але на цьому тести для лідера завершились. В обід п'ятниці на спортсменів чекали три повноцінних ґрунтових спецділянки, а потім два нічних проїзди вулицями Зарасая. За підсумками першого дня лідирував Вайдота Сажала. Валерій Горбань був четвертим, Мартінас Самсонас – п'ятим. Ну, у нас не все получается, местами у нас неплохо получается, местами не очень, но ищем свой темп, надеемся завтра получится ускориться. Ну, довольно острые дороги, прыжковые, много прыжков, местами узко, местами быстро, ну, пока мы не адаптировались к такой дороге. Почти половина дороги, как в Эстонии, очень красивые дороги, похожи на эстонские, некоторые как копия. Сегодня был второй спецучасток, очень интересный. Завтра еще будут такие. Ну, мне здесь очень нравится. І ось ранок вирішального дня не лише цієї гонки, але й всього чемпіонату. На першій спецділянці Вайдота Сажала та Мартінас Самсонас показали однаковий час, продемонструвавши, що боротьба буде йти за кожну десяту долю секунди. Валерій Горбань бореться із екіпажами молодих литовських пілотів Юркявічуса та Бутвіласа. Але вже на початку другого допу Сажала такого темпу не витримує та потрапляє у аварію. Мартінас Самсонас продовжує летіти у неймовірному темпі, але невдовзі також помиляється і розбиває автомобіль. Тим часом Валерій Горбань випереджає Бутвіласа і Юркявічуса та очолює залік ралі «Аукштатія». До кінця перегонів залишалось ще 5 спецділянок, і головною метою екіпажу Євроламп World Rally Team був фініш. І ось зелений міні з'являється на фінішному пункті контролю часу завершального допу. Бронзові нагороди ралі «Аукштатія» принесли Валерію Горбаню і Сергію Ларенсу звання чемпіонів Литви. Таким чином, тепер за екіпажем чемпіонські титули трьох країн Балтії – Естонії, Латвії та Литви. Ну, ми к этому стремились, це случилось, ми старались. Це прекрасно. Тепер я не тільки рекордсмен всія Прибалтики, ще й чемпіон всія Прибалтики. Щодо перемоги у гонці, то Домініка Збутвілас до останнього намагався обійти лідируючого Владаса Юркявічуса. І буквально на завершальних кілометрах це йому вдалося. Тож перше місце у гонці за Домінікасом Бутвіласом. Найкраще в цьому році перший ралі і останній, які побіли в чемпіонаті. Кожен ралі їхали все краще і краще. Так я дуже-дуже доволен, що ми такий прогрес зробили. Екіпаж представників України Сергія Потійка та Івана Мішина, які освоюють новий для себе автомобіль «Шкоду Фабію R4», завоював перше місце в своєму класі. Ну, є к чому рости, звісно, ще к машині треба привикати, ми з кожним кілометром привикаємо. Машина великих можливостей, к ній треба приспосаблюватися потихонечку, звісно. З кожним кілометром все краще і краще. Ралі у Литві – це справжнє свято. Але сезон завершено. Чемпіонські кубки покидають Литву та відправляються до України разом із Валерієм Горбанем і до Естонії разом із Сергієм Ларенсом. Перше місце за перший зачет литовського чемпіонату.
Валерий Горман и Сергей